У 2003-му 13-річна Оксана Яричківська разом зі своїми батьками та старшою сестрою переїхали до Сполучених Штатів. За словами Оксани, це була мрія її мами, яка хотіла, щоб доньки отримали хорошу освіту та можливості самим обирати, де жити. Єдиним шляхом досягнути цього на той момент для родини була лотерея «Грін-карт». 10 років мама подавалась на «Грін-карту». І останній рік, коли вона подавалась, вона сказала собі, я дуже багато раз пробувала, це все. Якщо цього разу не вийде, значить не має бути. І тоді вона виграла. Цього року лотерея, мета якої врізноманітнити та етнічний склад населення США, проводиться з 7 жовтня по 10 листопада. За словами Ірини Мазур, міграційної адвокатки, за останні кілька років уряд США вніс кілька важливих змін у процедуру проведення лотереї, мета яких – зменшити зловживання. Зокрема, тепер заявка прив'язується до номера паспорта. Тому що колись не було такої прив'язки, відповідно, це давало людям можливість подавати багато заявок, 10, 20, 15 і так далі. І це викликало дуже багато спекуляцій. Мазур додає, що заходи були результативними. У 2020 році було 586 тисяч заявників, а разом зі членами сім'ї це було понад мільйон. А вже в 2021 році, коли була прив'язка до паспорта, 210 тисяч і разом з членами сім'ї до 426. Саму ж лотерею Мазур називає доволі простим способом отримати грін-карт, адже участь у ній може брати практично будь-хто. В той же час вона звертає увагу на те, що при заповненні документів треба бути дуже уважним і обов'язково надавати лише правдиву інформацію. Ви будете автоматично дискваліфіковані, навіть якщо виграєте лотерею грін-карт. Також важливо зберігати реєстраційний номер, адже саме з його допомогою у травні 2021-го, коли будуть оголошені підсумки, можна буде перевірити результати лотереї. Зараз не приходять ніякі листи письмові. Заявник сам перевіряє себе по confirmation number онлайн. Мазур зауважує, COVID вніс свої корективи у лотерею. Через те, що консульство, а також міграційна служба США були частково зачинені, документи багатьох українців, які виграли, не були вчасно оброблені, і люди у підсумку не отримали візу. Ті люди, котрі отримали свої візи до ковіду і так далі, вони змогли приїхати. А ті, котрі фактично застряли в процесі і не отримали свої візи цього року до 30 вересня, не зможуть приїхати. Олександр Осипенко – один з тих, хто буде випробовувати вдачу цього року. Кілька років тому з його легкої руки лотерею «Грін-карт» вже виграли друзі родини. Ми телефонували нашим друзям, ми говоримо, слухайте, в нас виникла ідея така ось, спробувати шанс в «Грін-карті». Я пам'ятаю, цей вечір сіли, позаповнювали там з Богом все, тримаємо кулаки. І потім забули все. Потім ми перевірили, ми не виграли, а вони виграли і поїхали. Після того, як друзі поїхали, Сашко з дружиною кілька років поспіль продовжували грати. Проте безуспішно. Цього року також планують заповнити анкету. Зараз ми вже, коли ми так думаємо, ми говоримо про майбутнє, мабуть, дітей. Мазур, у свою чергу, радить тим, хто грає в лотерею не один рік і хоче виграти, не зволікати. Зараз іммігранти всередині країни повинні надати докази про те, що вони самі себе можуть забезпечувати. Я передбачаю, що на наступний рік, відповідно, така ж процедура буде введена для консульських процесів. Ірина Соломко, «Голос Америки».